Вітаю, шановні глядачі. Е, дуже радий вас знову вітати тут. У нас будуть, як завжди, цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Ми сьогодні безумовно буде така. У нас в гостях сьогодні, як завжди, дуже цікава людина, але сьогодні вона прям до болю цікава, тому що ми будемо говорити про дуже болючу, якщо чесно, тему для всіх людей, які розуміють, що взагалі відбувається зараз на півдні України. А мені здається, люди розуміють. Я розумію, звичайно, так само, що є купа людей, які. Які, для яких вже війна дітей далеко, Ну, от мені ні, наприклад. Я думаю, що дуже багатьом людям не пофіг, що відбувається, наприклад, з досі, на жаль, незвільненою територією, наприклад, Лівобережної Херсонщини. А у нас зараз буде в гостях людина, яка є ну, просто супер суперпахідцем саме по Херсонщині, а ще він фахівець по близькосхідних різноманітних питаннях. І про це ми поговоримо теж, тому що там теж дуже багато цікавих речей, які, ну тепер, на жаль, напряму стосуються і України. І все це пан Сергій Данілов, керівник Центру близькосхідних досліджень. Добрий день, пане Сергію. Добрий день, пане. Все правильно сказав? Керівник же. Ні, один заступник, або, як кажуть, співзасновник. А Ви ще скажіть співзаступник, так? Ні. А керівник це пан Симоволоз. Так. Ладно, все, я вас підвищую, будете керівником, хоча б на часті. <гум> домовилися. <гум> <гум> ну, а якщо серйозно, то да, давайте дуже цікаво послухати пана Сергія. Час від часу з задоволенням кличе в студію, тому що він дуже добре дає нам на ситуації на Херсонщині. І ще й в минулому році, коли вона була майже вся окупована. Зараз полівобережні. Тим більше пан Сергій прямо от щойно звідти. Тому він це все бачив на власні очі, і Каховське водосховище, точніше, те, що тепер на його місті, і що там відбувається, як коротше. Давайте, до речі, з Каховського водосховища, а потім будемо на Лівий берег переходити. Mm -hmm. Як це все виглядає? Наскільки зараз ситуація з тою ж водою на правобережжі? що кажуть люди, що кажуть фахівці? От Те, що ви бачили своїми очима, дуже mm -hmm. цікаво. Ну, тепер, перш за все, зелене море. Mm -hmm. Прогноз про те, що там буде опустелення, відповідно, будуть підніматися в повітря пил, там. пил да, пилові частини, будуть пилові бурі. І це, до речі, дуже небезпечно для здоров'я, ну, да. Незважаючи, що там солі не було, якби ще й солоні пилові бурі, то це ж пряма дорога до онкологічних захворювань, а навіть так, да ну ситуація з аралом а, ну, і да. ситуація в Калпакстані, -кал угу, угу. де просто зашкалює кількість онкологічних захворювань, і там реально ну катастрофи. Відбувається людська з, з Арал – Це проблема у нас виходить Туркменії і чи всіх середньоазійських переважно ні, практично переважно це проблема да звичайно і інших і каза і казахів, але а, переважно а. це саме про Узбекистан, а, оскільки а. саме да, на березі на узбекському да. березі колишнього Аральського моря проживало, проживало і проживає нині найбільше людей в той час, як казахський берег був практично порожній. І там, ну і зараз нічого не було, немає, нічого так, і немає. Так. Нічого немає, так. Mm. Ну, от ну от саме головне висновок опустелення не відбулося. Ура! Ми побачили абсолютно дивовижну картину. Якби не було війни, я би всім радив негайно їхати або до Кривого, до Кривого Рогу звідти в Нововоранцовку, або до Запоріжжя звідти там Кушугум і дивитися на це неймовірне явище величезне зелене поле. Це воно... рівне як стіл. E, ні, там є ж ці острови, які ледь або А русло були. Дніпра вже є. От, то Є стандартне, e, так, так. Старе. E, є старе русло Дніпра, є стариці, нові, Клас. нові стариці. Клас. Да? Є е, контури, десь затоплені, десь сухі, старих річок, які впадали в старе русло. Дуже цікаво. E, є лисі ділянки піщані. Е, ну і є різної інтенсивності е, заросла територія. Е, візуально ми бачили, що це переважно верболози. З людьми, які ми на березі спілкувалися, які там знімали відео, нам показували, які ходили. В принципі, це заборонено, але ясно, що вже місцеві ходять, угу. а, то вони казали, акація зустрічається, якісь хвойні навіть починають пробуватися всього то за три місяці, <свист> да? а, але вже зрозуміло, що ті види, які були по берегу, вони, вони зараз роблять експансію. І от а, буквально сьогодні, якщо не помиляюсь, на текстах тексти Орквейсайд. <свист> <or> <свист> До якої я теж маю маленьке відношення, вийшов матеріал де інтерв'ю і розповіді біологів, ботаніків, які провели аналіз ситуації на основі цих сателітних знімків mm -hmm. на середину серпня. серпня, 19 серпня там здається ці знімки, і я їх повністю підтверджую. Вони теж кажуть, що в принципі 018. Індекс. Забув точно його назву, але Це індекс, який показує щільність рослин на одиницю площі. Це нормально? Це початковий етап, одиниця максимум 0 нічого. Нормально. Да, але є місця, де вже 0,75, наприклад. Да, вони, вони це поки плямки. Є місця, де нуль. Тобто великий луг повертається в якомусь вигляді, зовсім не в тому, в якому він існував. І е, біолог, який власне коментував, зробив це дослідження коментував його, каже, що е, зрозуміло, що зараз інвазивні види або види, які представлені на березі, угу. швидше всього здійснюють експансію на нові території. Але через 2, 3, 5 ітерацій, тобто це Років. може бути е, роки, а може бути рік, помножений, ітерація, помножена на 2 роки, наприклад, да? тобто... через якусь певну кількість циклів угу. є шанс е, повернення. Якоїсь форми великого лугу, яким він існував до 57-го року, Клас. коли власне він був затоплений. А, а, ну, я думаю, якби там ще дубова рослинність, я просто дуже люблю жуків острів в Києві. Mm -hmm. да? mm -hmm. ну, взагалі я обійшов пішки, здається, весь Київ і все, всю долину Дніпра в осяжній а, відстанях там 20-30 кілометрів, і дуже добре видно, як дуб дуже швидко розмножується в природному середовищі в mm. річищі Дніпра. Ну, то, хто буде гуляти, наприклад, по тому острову, подивіться, скільки молодих дубків, скільки старих дерев, середнього віку, скільки молодих порослів. Ну, Бо, власне, дубова рослинність є найбільш характерною для, Нас. Ць, да, для, для великого лугу, зокрема. От. А з іншого боку, є ділянки з потрісканою землею, знаєте, така пустеля. Чому вони такі? Ти, І, ти що? Ну, ну, прийшло перший час невеликий, по-друге, десь ґрунтові води ближче, десь mm -hmm. менше, десь вітер Росія в рослини так, а десь не так. Mm -hmm. От, десь були, наприклад, якісь техногенні плями. Десь йшов на мул алювію. Алювія це річкові осади, які утворюють, ну, можна сказати, річковий ґрунт. Да? Десь йшов, а десь була швидка течія, і там взагалі немає гумусу, який є з алювієм. Да? Десь був суднохідний канал. Ну, я думаю, я в даному випадку можу тільки робити припущення. Чому але такі ділянки потрісканої землі такої пустелі, знаєте. Ну, але вони невеликі, я так розумію. Невеликі. Коли підходиш ближче, ти бачиш, що таке 0,18, от на самий берег, хм. то ти бачиш, що це верболози, які основу складають зараз цієї рослинності, вони ростуть. Там, ну, Наприклад, там 50 сантиметрів одна від одного. Якщо здалек подивитися, то, то море, зелене море. А коли ближче, ти бачиш цю потріскану землю, де, з яких верболози вже вийшли. Ага. От дуже цікаво зрозуміти, як ви думаєте, я задам зараз дуже тупе питання. Наскільки це можливо з точки зору використання військової, тобто, грубо кажучи, чи може там щось важке пройти? То люди пройдуть, я поняв уже не загрузнуть, а mm -hmm. техніка. Ні, наскільки я бачив, от саме там, ця верхня частина, ну, середня частина найширша угу. на межі Дніпропетровської, Запорізької Херсонської областей, там, де вона робить таку. Ну, енергодар там де, да, думаю, Енергодар, та... з одного боку, з іншого, марганець та... і аж туди до Нововоронцовки. Там залишилася достатньо кількість озер, вона земля. Просохло, місцями, я так розумію, висохла вже до стану твердої, mm. е Формація глини, такої, твердої формації. Да? І це одна з причин, що там нічого не росте, бо вчасно там не засіялось і все. Mm -hmm. І зацементувалось. -за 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 Але достатньо річиш невеликих, достатньо озерець, і прокласти там от просто дорогу, да, там достатньо складно для важкої техніки. Люди ходять, звичайно, в якомусь вигляді. Угу. І ДРГ можуть ходити їх. Ми робили фокус групи де буду казати, який населений пункт на березі, прямо. З якого боку? З Запорізького. Ну ми по обох боках робили. Навіть на окупований частину. Ні, звичайно. Нас би вбили. В кращому випадку, в гіршому каталозі. Спіймали, так. От то люди дуже боялися, зокрема, цього. Якщо там херсонська частина. Потерпала від затоплення mm -hmm. цих жахів всіх. А, і від відсутності води, то ці в першу чергу боялися, що до них можуть прийти пішечка тепер. От, це була небезпека. Ну, очевидно, Сили оборони України цей варіант передбачали і якихось заходів вжили для того, щоб це було неможливо. Бо вони так само бояться, що і ми підемо, наскільки я розумію. А вони продовжують стояти по берегу колишнього водосховища, продовжують там бути російські війська. Ну Чинська, да. да, ну да, саме так. Я зрозумів. Добре, тепер давайте до питання, дійсно, що з водою, особливо ситуації правобережжя і лівобережжя, те, що ви чули, тому що ну, понятно, ми зараз говоримо ой, клас, можна там вернути великий луг, але ж давайте дійсно не забувати, що взагалі це в першу чергу мова про воду, якою от зараз пан Сергій розкаже. Коротше, що з водою? Ну, з водою ситуація складна, одразу скажу. Вона дуже нерівномірна, вона різна. І різний тип води: технічна і питна. Якщо говорити про правобережну Херсонщину, угу. то та німшо? Ну пойде як от беремо Нововоронцовка, беремо Майлав. Господі, як ви. Милове. милове. Вона ж англійською пишеться. А що у них не змінилось? У них нічого не змінилося. Вони, ага, воно... вони брали воду з Дніпра, тепер ну... Дніпро втік. А прям далеко відійшов. Ага. Ага. Реально далеко. От ми коли були, то його практично не видно. Ну, навіть так. Так. Да. І водозабір зник. Разом з водозабором і відходом Дніпра почалося зниження рівня ґрунтових вод. О, це Почалося зниження. Ні, е, е, от зараз чистять. І є начальники військових адміністрацій, в яких є фантазія, розум, бажання. Вони зараз дуже активно чистять криниці. Ми хвала хвалами, хоч якусь воду значить, можна видобути. Але падає, скільки вони будуть триматися, невідомо рівень. Угу. Може буде падати, може ні. А це грунтові води залежали теж від водосховища? Оце наступне. Е, у свердловинах вона вже почала падати. Та й на правобережжі? Е, на правобережжі по-різному. По різному, так? Да. Так. Да. Бо на правобережжі, наприклад, е, ареал е, копані і навколо Олешківських пісків. Угу. Там ґрунтові води були дуже, дуже близько. Там підземне озеро, фактично. А. В піску. І а саме піски з гору з тому там піски. Там вона, вона високої якості. Фактично mm -hmm. природним чином фільтрована. Mm, і це ж ця вода, яка близько, відповідно, вона дешева, mm -hmm. вона прісна, і вона в достатній кількості створила умови для появи того знаменитого овочевого кластера навколо капанів. Ну mm -hmm. Чому там. Чому от там вони? Тому що... Білозерка, там і все решта. А, да. ні, Білозерка що? це. Вона ж справа берега, точніше. Да, Білозеркась справа. А там, так, да, Купані, це. Да, з... Купані, Радянськ, да -да -да. це все, да? так. І, ну і все, що навколо. І та сама ситуація в Каховці. Там теж е, у Свердловинах буде вода. А от в новій Каховці вже будуть проблеми. Угу. От, е, в... І в цілому зараз так-сяк налагоджено постачання бутильованої питної води mm -hmm. на ті населені пункти, які постраждали, де ще є люди. Бо, наприклад, в якійсь тягинці людей вже не залишилось практично. Не має, да? Є, але ну, це не, то. ми не змогли доїхати. Треба було, звичайно, але нам всім дуже наполегливо порадили не, не їхати. Чому? Тобто ти щось прилітає постійно? Постійно, так. Да. От. А от на Воронцовку, ну це воду, всі будуть бити свердловини. І вода буде пускатись нижче, нижче. От дійде там до свердловини до 70, потім до 100 метрів, потім до 200. А це ж гроші, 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 гроші. звісно, ну, це ж труби все да. і все, і водобуде. Ні, ну так гроші пробиті. Ну, Ситуація така собі. Скажімо, погана. А да, от Білозерка, от, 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 от ця територія за Херсон туди вниз, у них там що? Е, от у них ну, і трошки краще буде, тому що там русло стабілізувалося ну, да. практично на тому ж рівні, якому да. було. От, е, і у них вода буде якась. Якась. Ну, я, ну в кінці кінців там можна буде налагодити водопостачання. А що взагалі, понятно, ну, що голопристань взагалі ще дуже сильно затоплена, я так розумію. Тобто, скільки там досі так під водою в ГАПРах приблизно? Ну ні, там зараз ситуація, наскільки я розумію, трошки інша. Там є, утворилися і озерця, які так і залишилися, угу. а основна вода да, вже пішла. А, ну слава Богу. Да. Але там ну там просто людська катастрофа. Ну, Ми не знаємо кількості людей, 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 які потонули, або які були добиті кацапньою там, да. Да. бо хтось випливав, по ним стріляли. От. Я спілкувався з декільками, які з жахом згадують цих і тварин, які тонуть і волають, да? і корів, і свиней, і курей, і собаки, і котів. І людей, які, яких знаходили через 2-3 дні там. І, ну, Там страшна людська трагедія. І коли там кажуть якісь жертви, ну, ми не знаємо, скільки там було, скільки людей загинуло назавжди. Ну, плюс дуже великі руйнування, дуже багато будинків осипалося, склалося ну, просто, або стали взагалі повністю непридатними, навіть якщо воно візуально здається, що воно стоїть, воно не стоїть насправді. <плес> <плес> Я зрозумів. Ну, а що з Херсоном самим? Наскільки там життя буяє чи не буяє? і там, до речі, що з водою, з усім враховуючи обстріли. Ну, себе. там же ж специфіка. Херсон не брав Дніпровську воду. Херсон брав свердловин з артезянських. Дуже <плес> дивна історія, так, <плес> да, але це факт. Ну, в свій час, Це ж воно часто вирішувалось, По по-радянськи, ну, якийсь із перших секретар. Горкома партія або начальник із полкому, господі, як він називався. По факту мер, значить. Приймав рішення те чи інше в залежності. Херсоні тобто з водою не настільки велика проблема. Ні, ну, були проблеми. Великі проблеми були на мікрорайоні Остров. Корабельний. Корабельний, і там, де було затоплено, там і немає, немає. Наскільки я знаю, зараз немає. Може, я помиляюся, за останні дні щось змінилося чи тижні, але і там немає. А В Херсоні була інша проблема, був величезний, величезна небезпека. Епідеміологічна і за, за того, що був підтоплений колектор. Mm. Ну і Бог любить Херсон. Ми пройшли літо. І все ок. Да, і все ок, слава Це Богу. Богу. Були Поступили повідомлення водою. з Лівого берега про холерний е ембріон. -таки не І хлер. в Одеській області його знаходили, навіть я пам'ятаю, да. що винесло да. водою. Да. Але е повідомлень про. Вони, до речі, організували щеплення е орки. Mm -hmm. Ну, бо їхні ж війська там теж стоять. Ну, mm -hmm. Самим теж не хотілося ну, в карантин влітіти. Ну і, да. І ну, очевидно, якісь випадки були, але це не набуло ознак масової чи тим паче пандемії. Угу. Я так розумію, що сама срака з водою, це, звісно, там, де верхній рогачик, там, де от воно стояло, і, звичайно, там Каланчак, і там взагалі просто Аліс. Там нічого. Да, да. Тобто там, там, там територія, я так розумію, стрімко повертається до того, чим вона була весь цей час до появи іригаційної системи. Да, один мій Фейсбук друг, ну і так друг, не в, не в Фейсбуці, прекрасна історик і археолог, якого родина походить, зокрема, з Чаплинки. угу. якось написав про те, що в Чаплинці в 30-му році була одна криниця і одне дерево. Ну і відповідно, міст. Місткість для населення, тобто екологічна місткість, скільки людей може проживати в таких екологічних умовах. Там була да там вона була відповідна. Каланчак, Чаплинка та практично до цього. До Чангара, до армянська. Ну, до Чангара то зрозуміло. А на схід до. Ну, як не до Генічиська, то до. Мелітопологового Новотроїцька. А. Це були місця, куди людей відправляли в заслання. Це була наша внутрішня українська Сибір. В Каланчаку стоїть пам'ятник переселенцям. Значить, там чоловік, дружина, дитинка і, і овечка. І вони такі смутні, сумні, сумні, дивляться на цей голий степ, в якому невідомо як виживати. Легендарні турбоївські повстанці, да. які це, на Полтавщині там пару років тримали свою окрему республіку в 19-му. на початку 19 го століття, поїхали в ці страшні степи, в яких були солонці, в яких були вітри, не було води. От. І що тут робити з цим регіоном? Це, звичайно, найскладніше. Треба відновлювати водосховища після війни, з вашої точки зору. Бо зараз в кінці кінців. Частина особливо невеликих населених пунктів а, або маленьких містечок на березі, коли, яких, на, на березі вже колишнього водосховища, там та ж, а, це не Білозерка, а ну важливо. З, з лівого берега? Да, ні, Вони протягнуть нові водоводи ну, і да, будуть воно... якось пару кілометрів довше буде, водозабір буде. А тим то нічого не зробиш, значить, крім свердловини бити. Але ж там ще специфіка. Як колеги з Інституту географії мені розповіли, Мірги Лівії горизонт, який брав воду з Каховського водосховища, він по Сінкліналі йде аж до mm -hmm. Сіваша. І відповідно та ж Григорівка, там свердловини були з водою, при присиваської ОТГ. Угу. І взагалі весь той Присібарський регіон завдяки, значить, Каховки перенемає і свердловини можуть. Е, я, коли дивишся на залишки, на місце, де колись було Каховське море, ти відчуваєш, який це, звичайно, який це був злочин будувати Каховську. Ну, а з іншого боку, можна було заслити Херсонські степи, бо інакше це було нереально з того боку. Так. Я не вірю, що є новітні методи, якими можна дати воду, каланчаку, чаплинки і так далі. От навіть так. Так, да, не вірю. Якщо в тебе ноль, то ти з нуля нічого не добудеш. Ну от мені кажуть, от будуть новітні очевидно. Реконструкція міського господарства, ну, водопроводів в містах угу. для того, щоб вони менше менше води випускали на дороги. Ну да. От економне, справжнє ставлення до води всіма. Це все потрібно. Споживання води має бути відповідно. Але воду треба взагалі мати. Але її треба мати. Ну, да, да. Можна крапельку пустити, можна. Але її звідкись треба взяти. З Дніпра, але це тягти. Тому якби до 24-го, за оцінки е е декана факультету там він ботаніки, географії, <мас> херсонського університету Ігоря Пилипенка, близько 4 мільйонів осіб, в той чи інший спосіб отримували воду з Дніп з водосховища. Значить, окей, зараз населення значно менше. Там Мелітополь з водою тільки тому, що там залишилося значно менше людей, порівнюючи з тим, що було до 24-го, але там додалося орків, між, ну, між іншим. Да. Да. Бо ми ж не забуваємо, Каховський магістральний канал забезпечував водою аж до Бердянська. Ну да. От, э, Спочатку в вигляді відкритого каналу, потім по водоводам. Mm -hmm. От, э, і що з цим робити? В якомусь вигляді, очевидно, треба. Відновлювати в якому ось тут не велике сікавіше. питання. Да. Да. Треба рахувати. Треба рахувати, наскільки аграрії зможуть потягнути дорожчу вартість води, наскільки mm -hmm. після цього сільське господарство буде доцільним і рентабельним, ну, а що там і конкурентоспроможним. А що там робити, якщо там рапсом засіяти, нафіг чи що, або погоджуватися з тим, що у нас буде пустеля. Це ж не буде просто так. Олешківські піски це антропогенний вплив, звичайно. Well. Ну, вівці витоптали, да, умовно кажучи, well. але ж вони тепер будуть поширюватись, особливо враховуючи втрати для лісу. Той ліс, That's який right. тримав той пісок. Його вже немає, мав. Йос... Він горів. Так, да, він горів, його рубали інтенсивно. Його рубали, щоб продавати. Це зловили офіцери російського, uh -huh. який цілу фірму організував. Потім його рубали на цю лінію Суровікіна. Угу. Кстати, да, дуже да. він горить, тому що вони в ньому ховаємося, а наші по ньому б'ють. Ну, да. То ви от сказали дуже класну фразу, що якщо ми хочемо зрозуміти про перспективи зараз Херсонщини Лівобережної, то по великому рахунку нам треба дивитися на північ Криму. Ну так, так. Як зразок, що відбувається з екосистемами, по-перше, і з можливими видами господарства. Що, які трансформації, де беруть воду. Що вирощують, яка рентабельність? Боже, там які... все закрите сонячними панелями, вітряними панелями. Ну, да, як Електрокрай, так, так. Да, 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 ну, да, хоча північ Криму це ж було місце, де вирощувалися тверді сорти пшениці і рис. Ну, понятно. Да. Там вода треба для цього. для да, рису особливо. да, да. да саме так. Ну, у нас теж після того, як в 2014 москалі віджали Крим, все ну не все, а там половина чи дві третини рису, це Скадовський район. Ну булюк і Кампанія. А інша частина це Бісарабія, Килійський. Ну те, що біля Дунаю. Угу. От тепер у нас рис залишився тільки в Одеській області. Так, добре, тепер давайте з приводу е, взагалі, що відбувається на окупованій території. Так, ні, давайте спочатку про правобережжя. Дивіться, з приводу кількості людей. Тобто, чи продовжується вихід людей з Херсонської області, чи люди стали вертатися, чи ні, чи є там якась господарська діяльність, ну хоча б в тих, особливо, блін, там же ж проблема в тому, що все правобережжя, це ж тупо заміноване, страшні бої і так далі. Що там зараз відбувається на правобережжі на нашій території? На мою дуже, дуже. Обережну і суб'єктивну оцінку, не претендуючи на точність, моє враження, що швидкість розмінування вища, ніж передбачалося. От так, навіть так. Е, і так ми так із якоюсь періодичністю місяць-півтора приїжджаємо, і ми бачимо, що нові поля вводяться в обіг. Дуже добре. ці а, а побиті, там, якесь там, високопілля, то нещасне. Посад Покровський. Не, посад Покровський регулярно бачу, високопілля не можу порівнювати, не скажу динаміку. Посад Покровське все затягнуто плівкою, життя толком не повернулось, хоча людей більше і більше. Отак от, от навіть да. повертаються люди. В цілому люди повертаються і більше, ніж очікувалось. Тобто, і в Станіслав, наприклад, якийсь там і так далі. Станіслав повернулося дуже багато. А от так? так да. А Інша справа, що його знову починають обстрілювати. Жаль. Да, і Жертви. І Ми робили там фокус групу Ну, зараз вже можна це говорити. В кінці березня. В Сільраді, І саме по тій частині сільради, де ми проводили фокус групове опитування, за, там, за тиждень чи за два прилетів снаряд і раз по пів сільради винесло. А потім, от нещодавно, я скажу так, десь з періодичністю 2-3 тижні прилітає по забудови в Станіславі. Це спеціально вони каби пускають, я так розумію? Десь каби, а десь, кабель, а десь ну, очі в них там якісь позалишалися. Ці зрадники, вони можуть не точно передавати координати. Вони думають, що там, наприклад, живуть військові. Або просто їм треба кошмарить для того, щоб. ну їхня мета, щоб Не було життя? У них кажуть, безпекуючий огонь. Щоб, це, да. Жизнь, казалась, щоб не було життя, так. Да. Це саме облюдки. Там десь це співвідношення, десь вони думають, що по військовим стріляють, хоча там слав'ї їх немає, але. Вони так можуть собі думати. А десь це от просто щоб люди не могли жити. А там, де не, не, куди не долітає, от не буду спеціально говорити, не, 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 куди, не ми, качать, да. куди ми їздили, нещодавно і теж там брали інтерв'ю, спілкувалися. Школа, наприклад, дві третини дітей Нічого. І там вимога батьків, що давайте бігом відкривати офлайн. Їм кажуть, не можна, бо треба сховище для дітей. А сховище, звичайні, в звичайній сільській школі, навіть багатому в багатому селі, навіть багатої школи, успішної ОТГ, там, звичайно, не було, бо ніхто ж не. Ну, готовався. та звичайно. От, там в інше село їздили. Як тільки не прилітає, люди повертаються. Понял. Понял. Що з лівобережжя? Е... Яка ситуація на лівобережжі? Давайте про болюче. От була велика хвиля виїзду влітку чергова. Да. А як виїжджали через Крим? Так, да, звичайно, через Крим. Я теж спілкувався з декількома людьми, які виїхали. Ну, вони собі так раціоналізували, що почнуться бої. Буде жопа, так. да, буде жопа, це раз. По-друге, тиск дуже посилювався стосовно паспортів, всього іншого. По-третє, почнуться бої, навіть якщо я захочу виїхати, я можу не встигнути виїхати там, чи мост підірвуть, чи то. Я опинюсь в пасці. Плюс, що важливо людям усвідомлювати, я не засуджую тих людей, хто взяв паспорт з весни, з середини весни цього року. Я засуджую тих і ставлюсь підозрою до тих, хто брав минуло, минул, а особливо весною минулого року. Оце точно дуже підозрілі люди, тому треба дивитися на дату, коли вони отримали паспорт. Але зараз я не засуджую. Треба мати на увазі, як тільки ти взяв російський паспорт на КПП в Грузії на виїзді з Росії в Латвії чи Естонії, російський пограничник каже: Стоп! А ти російський громадянин. І ти mm. маєш виїжджати за російським загранпаспортом. Mm. І люди виходять не виїзні, оскільки отримання російського закордонного паспорту дуже ускладнено, відбувається в Ростові. Це коштує дуже дорого і розтягується на великий термін. І тільки одиниці його отримали. І Жо? як же вони виїжджають? А от тоді все. Якщо ти потрапив в їх базу даних як російський громадянин, а виїжджаєш з українськими документами, тебе не випускають. Жесть. І що робить? Ну, є різні випадки, не будемо розказувати. <кхем> тобто, це, звісно, жесть. Тупо вже навіть не випускають мразі. Навіть через якийсь там Казахстан там Умовський. Ну, можливо, є варіант з цим гуманітарним переходом в Сумській області. Mm. Ну там його ж наче відновили знову там чоловік, по 100, чоловік по сто проходить. Ну, інформацію про це обидві сторони не афішують, тому. Ну, зі да, зрозумілих причин. Там одноразовий квиток. Ну, само собою. Обидва боки. Тобто один раз прийшов і все. Да. Так. Всі, хто там проходить, їм заборонено. Вертатися. Ну, логічно. логічно. Ні, ну, це логічно, але я знаю крейзі випадки, коли люди виїжджають в Європу, а потім повертаються, наприклад. Шесть. І В Луганську, і в Херсонську область. А зачем? А вони почали тиснути е з майном, з власністю, будинками, mm. квартирами. Mm. Якщо ніхто не живе, ми конфіскуємо, націоналізуємо і заселяють, продають або дають, е дають тіпа, у власність. Росіянам а, а, а туди хтось або... продовжує їхати на лівобережжя. Ви мені скажіть, будь ласка, я думаю, в Каленчиків відсотків 10 населення складають люди, які купили або отримали квартири від окупаційної влади, і вони вір і вони впевнені, що все буде до ОК що... звичайно, абсолютно впевнені. Вони приїжджають з північного Кавказу, з півдня Сибіру, Національних Республік. Багато. Там Буряти, Евенки якісь північ Росії з'їжджав. Вони приїхали на курорт. Те саме в Скадовську, те саме в Кінічівську. Військові тягнуть своїх дружин, вони купують житло, вони а, платять так. гроші. Вони ми вдома, ми в Росії. Все. Ага. Комусь э, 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 дають житло. І Вони вже так, все в Мелітополі живуть, наприклад. То тобто і вони, у них реально нема думки про те, що в будь-який момент часу це все може рухнути. Вони... А чому? От мені цікаво, вони про це не думають. Вони, вони забули, що було минулого року. Чи вони вони не вп... А вони знають, що було минулого року. А, тобто вони не знають, що Херсон уже не російський, ні? Ні, вони, вони ці не цікавляться, вони знають, що Росія найсильніша країна, всі бояться, і ми всіх побідім, де і все. Угу. А те, що бахає постійно, прилітає, це теж нормально? все. Е... По-різному знайомі спостерігали. Не буду казати, якому на самому пункті, як ввечері вони там з сім'ями році зробили якісь сабантуї, mm. п'янство пісні орали, все було дуже голосно, а вночі прилетіло. Зранку вони були в дуже поганому стані, перелякані. Сильно. Жалко, що не по ним. Так, да, звичайно. Так, окей. Що з Кінбурном, скажіть, будь ласка? Я так розумію, що там, по суті, сіра зона. Тобто Русня туди приїжджає постріляти і тікає, наші не висаджуються, тому що і так ми там ладно, от, але по факту перекопаний заїзд Кінбурна на материк, да? і. Ну, коротше, це сіра зона, чи ні? Ну, по факту, сіра, ну така блакитненька, я б сказав, все таке. Не рожевенька, а блакитніша. Ну, як на карті, діпстейта. Так, я та... так, блакитніка в якому сенсі, щоб там ну, наша війська. Ну, не, там не теж нам... синя, але. А то ми Сіра там... зона швидше наша. Але ж вони продовжують тварі Ачаківське в акваторію обстрілювати. Да, а заїжджати. для цього не треба далеко заїжджати на кіну. Тобто Гвардійський проїхав, став і да. обстрілює. Да. Для цього. Так в Гвардійському гарді... вони вже себе не так впевнено не почувають. Угу. Просто. А, в крагноях. Як... Ну, просто тому що якщо ми відбиваємо Кінбурн, це прям ну ви Ні, ми А як його утримувати стаціону? Там немає постачання. Там... Ну, лодками возить, ну це. Ну, теж... це ж не, не серйозно. Ну, звісно, і вони кабами зразу почнуть критично. Ну, вони кабами багато накрили біля Антоновського мосту. Mm. Хоча каби це зараз я з товаришами якраз зустрічався і там воює. Каби це зараз найстрашніша їхня і найбільш ефективна їхня зброя. Ну, звісно. Да, там, де наші укріплені позиції, що міни, що 152 ї що Боже. гради, вони вже їх не сприймають серйозно всі. А от це, звісно. А проти Каби, тебе. Крім бетонних справжніх стін, тебе нічого не врятує. З Кабами, так. Да. Це тільки F16. От, от, от для чого нам 16. Ну да, так, звичайно. Якщо Будем, не бо, бо нам треба їх відігнати хоча б на 100 кілометрів. Да, все, то а навіть 50 вже буде. Уже да, легше буде. Да, вже кабине. Так, добре. Якщо ще про Херсон. А самому в Херсоні, я так розумію, десь чверть населення до воєнного, більше, так? Да. Ну, є постійна статистика, як проробить військова адміністрація. Як краймок і бачив, я не знаю, відкрита вона чи ні. Е, на весну чи початок літа вважалося, що десь третина населення є наявним від тої, яка проживала 30. на 24. Е, але динаміка, але от, знову ж таки, за відчуттями і за візуальними картинками з вулиці і площ міста, людей стало більше, машин стало більше. якщо... Люди не ми, бояться, Ну, тут. Позаманули. Минулий раз ми приїжджали, то Вообще, було пуска. дуже неприємне відчуття зомбі-апокаліпсису, абсолютно порожньої вулиці. Тільки окремі райони, де життя є. Це ж після підтоплення ви маєте на увазі одразу. І тоді ми приїжджали, привозили човни, привозили там, допомогу, заодно mm. подивилися, поспілкувалися. То, оцей раз ми заїжджали, і якось так більше людей, більше. І молоді? І молоді, і дітей. От я, ні, я ж такі щасливий це чути, але ну, там же ж прилітає, прилітає кожен день. Ми, ми спілкувалися з одною громадською організацією, яка, зокрема, дітям допомагає. Сім'ям з дітьми, скажімо ага. так. Ну, всім чим можуть. Там, іграшки, навчальні якісь там ще. Така там є, працює. Вони, до речі, працювали в окупації підпільно, uh -huh. і, тим самим займалися. І зараз працюють. Вони кажуть, ну, мінімум. Вони казали, половиною, Ну, каже, за нашими оцінками, все-таки 4 тисячі mm -hmm. дітей, мінімум. Нічого mm собі. -hmm. От, mm -hmm. а, Так то половиною, І кількість ця, очевидно, зростає. Ну, mm, слава Богу. А, І слава Богу, і не слава Богу. тут воно ж завжди таке. У частини звикання відбувається. Ну, mm так. -hmm. Mm -hmm. да, да, прилітає, ну. Так, да, і є. Да. Да, прилітає. Там, мій товариш, він. От влітку у нього він виходив з будинку, він знав, по якій стороні вулиці йти. Uh -huh. Він складав маршрут не з точки А в точку Б по Google карті, uh -huh. а з точки А в точку Б для того, щоб він був з північного або західного боку будинку. Ну, то, що з того боку летить. Так, ну, да, да. Да, летить зі Сходу і з півдня. От. Ну, наприклад, uh -huh. ну, такі навички. Так що, ну, таке воно все. Непевне. Не Поки не буде. Ну, контролю його берега, все буде. Так, да, воно в такому стані буде. А як тільки не долітає, люди, дві третини, я ж кажу, повернулися. Це дуже цікаво. Що ж у нас відбувається в знеманітій легендарній чорнобайовці? Я судово цікаво, чи там фабрику не хочуть відновити. Ф Хлам, звісно, видісне, ну, там, де цей мільйон курей по і так далі. Ну, бо це була одна з найбільших фабрик в Україні, нагадаю вам, друзі. Та здається, не в Україні, але не в Європі. І що з неї? А, віднов... Відновити можна, скажу по секрету. Всього мені сказали та люди. Дуже сподіваються, що відновляться. Звичайно, намародюрили орки, а на жаль і наші. Ну, ж зрозуміло. Я так, кажу, роздавали. Наші. Роздавали курей теж продовжують. Ні, курей, яйця то святе. Треба було Щоб роздати. Не, не, не дохла і так да. птиця. Да, да. А от там же ж іншого майна ще було, яке необхідно для функціонування фабрики. От все, конечно, да. ну, от. І туди не долітає. Опять же, ну, аеропорт, зрозуміло, що аеропорт. Він розбитий в хлам, це ясно, і так далі. Ну, йому не видно з дороги. Вони ж там ще орки насипали вал. Ну так. Да. Там тільки декілька місць де видно. Їм, кстати. їм, за це спасіба. Щось хороше. Так, що ж цікаво? Ну, от, знову ж таки, дуже цікава, звичайна історія з мостами і так далі, яка там Генічіськ, Чонгар, що там відбувається, Армянськ. Вони ж кинули. У них одна з первах це хороша це... інженерна, інженерна служба. інженерні війська. Да? Да, ну, да. реально в них Хорош. Краще, краще нас, угу. я вважаю. Я можу помилятися, але мене таке враження. Угу. Вони скрізь кинули понтони паралельно, навіть після того, як мости відремонтували, ремонтують вони, до речі, дуже швидко. Угу. Ну, в принципі, зараз це і так швидко готові конструкції привіз, змонтував. Техніка в них є жаль. доволі сучасна, і Камацу і все інше. Але все рівно паралельно вони кидають один, один понтон, другий понтон, і роблять страховочні такі речі, які дозволять швидко створюють запаси понтонів, створюють запаси цих же ж секцій угу, для мостів, щоб в, в, в разі наступного пошкодження значно швидше відновити. Плюс вони зробили проїзною арабатку. Зробили дорогу, яка, після, якої не було після волков на, на південь до Криму, там була піщана. Вони, вони її зробили. Тепер їздять і там. Коротше, сказати, що якісь у них серйозні логістичні проблеми не можна. Вони є, вона не, та не ідеальна. Але, але вона є. Ну, вони вон, кримське місто обіцяють запустити через 70 днів. То, що вони це зроблять. Скулипні, да. Вони це зроблять. Не сумніваюся. Цьому. І вони ж його прикрили тепер з усіх боків. Ну так. Да. Так що не все так легко, м'яко кажучи, да? Звичайно. З <с>? закриттям логістики. Ну, тобто, по факту, нам все одно треба ножками доходити хоча б до кмика Мелітополя і просто прикривати цю трасу. Все. Інших варіантів не існує. Так. Я понял. Е, Дуже цікаво зрозуміти. Ну, я не знаю, питайте вас про ті так звані вибори, які там відбуваються. Ну, то -то це... Вибориш, вибори, шмибори там. Ну, я не знаю. Окей, питаю, що з тим цим майном? Ну, давайте чесно казати, там залишилось десь третина, десь 20% населення, десь, десь 40% населення. Наприклад, генічиську. Е, Генічеську найменше виїзд, звичайно. Mm -hmm. От. А з якогось Мілітополя, особливо з правого берега Херсонщини, ближче до Дніпра, там виїзд був дуже великий. Да? Mm -hmm. Ну, В середньому беремо 30, а є від 20. До 40% залишилося. Серед е, тих, хто залишились половина на половину вже. Uh -huh. Якщо раніше 80% строго були за Україну, то зараз співвідношення 50 на 50. Uh -huh. ну, проживало, умовно кажучи, там 50 тисяч, з них 30 тисяч виїхало. Uh -huh. Залишилось 20. Е, половина вже або змирилася. Або не вірить, або стала, або була проросійська. Значить, і вони вибирають стратегію тих, хто от, вже стали проросійськими. Вони або не стали проросійськими, а змирились. Вони вибирають стратегію виживання. Нам тут жить, гроші платять, грішми завалюють. Завалюють. Заплати вдвічі-втричі вдвічі, вище, ніж в Криму, чи в Росії. А зарплата за що? От яка за там робота? Будь-яку роботу. Бюджетну. Садочок, школа, лікарня, рес, комунальна служба. Просто російський бізнес прийшов От, дорожні роботи, будівельні роботи. Зарплати дуже високі і обіцяють. Для... Ну, це тимчасово, підкуповують зараз. Да? От. Тому якусь картинку вони можуть зробити. З іншого боку, опір продовжується, опір є. Вибори мають на меті а, показати Росії, що це російська територія, тому її треба захищати. І тому вас, дорогенькі росіяни, треба мобілізовувати. І вас, дорогенькі мешканці Херсонщини, теж треба мобілізовувати на війну. Для міжнародних дурачков і корисних ідіотів, а такі вже є і будуть. Зараз піде по всяким. Там вони якусь галанку показали, яка приїхала спостерігати індуску, покажуть ще китаянців, китайців, бразильців, лівачь, правачо, всіх ультра і всіх корисних ідіотів, От. які будуть розказувати світу, що це народ вибрав і треба поважати вибір народу. І плюс вони розкрутили серед місцевих колаборантів. Вони за рахунок цих виборів, коли. У колаборантов був вибір або в СІЗО, або на вибори, а на вибори покажеш результат, в першу чергу, явку просто отримуєш значить, посаду, отримуєш доступ до ресурсів. Зробили частину з них мотивованих. Мотивованих місцевих колаборантів. Бо насправді, ой, слава Богу, значна частина колаборантів не мотивовані. Mm. Да. Причому немаленька частина. Вони або дурачки, або неспроможні, або не хочуть нічого цього робити. Вони так, сидять аби сидіти, да? а тут їх ну, как би, да. Мат... взяли в оборот. Да, мотивація. Так що з виборами ситуація така, що їм не можна нехтувати, як фактором пропаганди і соціальної інженерії, скажімо так. Mm -hmm. Ну, але нема, не варто її переоцінювати. Я зрозумів. Ну, коротше, тобто, по великому рахунку, ну, ясна справа, що все залежить від військового ходу конфлікту. Але от дуже цікаво, що ви говорите, що дійсно ту парусня вважає, що, типу, ми е, змиримося з тим, і ми туди ніколи не повернемося. Це дуже цікава історія. Оце прям дуже цікава да, історія. Да. А вони абсолютно вірять тому, що розказують. Я слухав. Так, десь навіть, в навіть інтернет воно де, де, де його викладували на чатрулеті. Наша дівчина спілкується з Кавказ, з Дагестанцем, здається, якому дали квартиру в Мелітополі. Uh -huh. І от, він абсолютно впевнений. І мені про таких розповідають, які вже приїхали, живуть, купують. Ну, в той же Каланчак, ну там один раз прилетіло два за весь час здається. Ну, по Скадовську частіше. Да? Uh -huh. Вже в Залізний порт. Туди вже не літає, Ні, ну от зараз прилетіло uh -huh. на пляж. Але, ну що, люди купують будинки. Як у вас хорошо, це тепер Росія. Так ціни ж виросли дуже сильно. Uh -huh. Тому ж Луганську було 4 тисячі, зараз 40 тисяч за двокімнатну. Сумно, сумно. Ну, це дуже сумно. Невже ми реально можемо втратити цю землю? Це просто, звісно, жесть. Ну, мені здається, що тут історія така, давайте скажемо собі відверто, що при всій повазі до Луганську, скажем так, Луганськ це місто, яке не буде вирішувати долю України. А от Каланчак буде, без жартів, Каланчак буде. Бо якщо нема сполучення з Кримом, ну тоді ситуація зовсім інша. Ну, очевидні, здавалось б речі і так далі. Так, ну, напевно, так, в якості підсумувального питання по цій темі просто дуже цікаво зрозуміти. Як вам здається, от більшість тих уродів, про яких ми говорили, і колаборантів, і тих, хто паникав, вони втечуть, якщо буде стрімкий наступ українських військ. Писки вже складаються на евакуацію. З правого берега вони вивезли 17 тисяч. От рік тому ага, перед так. своїм відступом з правого берега: 17 тисяч. З них не всі колаборанти. Частина це тих, кого вони заникали, що будуть бої, це цілком наші патріоти. Але просто які піддались паніки. Угу. Але м, абсолютно більшість е, тим, кому вони дали посади, вони вивезли. Угу. Але це був плановий відхід. Ну да. це був ну, наш програш, насправді, що ми дали їм звідти піти. На, От, жаль. Да, на жаль, але не будемо про це вже. А тут, якщо буде стрімкий, можуть встигнути, може ні. Якщо буде обвал фронту, що я не дуже вірю. То mm -hmm. не встигнуть Якщо буде плановий вихід, то все-таки вони а, в якійсь мірі слово тримаються, вони вивозять тих, кого... А, а, хто пішов на службу. Хоча, як правильно сказав одному моєму товаришу, а, це начальник СІЗО, mm -hmm. його кинули, він місяць просидів, там його орки тримали. А, коли він виходив, цей начальник СІЗО йому сказав, Слушай, предательство любят все. Предатели не любят никто. Мы будем уходить, мы вам списки оставим. Ну вот так же? Да. Так в Херсоні вони залишили списки. Mm, ну, я ж кажу, чесно кажучи, ні, от мені було цікаво, та русня, яка тебе понаїхала. От вони що, от, от ті дібіли, які вирішили, що це вже Росія і Росія тут навсіда. Вони думають, що вони зробили вчасну і правильну інвестицію в той час, коли ринок ще не розігрівся і ціни нижче, ніж в Росії. Mm. І Вони інвестували в зростаючий ринок. Вони, вони, вони просто щасливі. Вони відчувають, що вони. Виграли. Ну, я думаю, все-таки ваше відчуття ми не зупинимося. я впевнений, лівобережжя Херсонщини має бути звільнене без варіантів. Це просто, ну, від цього доля війни залежить, по великому та рахунку, чи ви не згодні з тим, пане Сергію. Абсолютно все звичайно. Ну а я тепер думаю, всі розуміють, так, да, прекрасно, що Каховське водосховище вони підірвали суто з військової точки зору. Це абсолютно однозначно, тому що всі ми розуміємо, що цілком можливо, що головний удар готувався на Лівобережжі. І ще я, б трошечки. Я скажу так, я навіть спостерігав один з приїздів підготовку до цього всього, і чітко розумівши. Ті не встигли. Тіхи не встигли, буквально. Ну, дай Бог, щоб встигли потім. Ну да. Дай Бог. Сергій Данілов. Е Заступник керівника центру близькосхідних досліджень, людина, яка має певний стосунок до сайту Textor.ua, як він сам сказав, дякую вам дуже за цю цікаву, ну не дуже веселу, але реалістичну бесіду про те, що зараз відбувається на Херсонщині. І просто побажаємо і Херсонщині, і Запоріжжю, да і всім іншим, звичайно, і Криму, і і Луганську. Але ну я маю на увазі, ми сьогодні саме про цю територію, якомога більш швидкого звільнення. Ну і не забувайте, що повторюся, доля війни вирішується на українському півдні. Я це казав з першого дня і кажу зараз на українському півдні. До зустрічі.